Сьогодні більшістю голосів депутати підтримали звернення Криворізької міськради до президента та прем'єр-міністра України стосовно регресних виплат. Співавтори звернення – громадська організація інвалідів праці, що потерпіли на виробництві «Справедливість». У листі вимога скасувати постанову Кабміну щодо коефіцієнтів перерахунку страхових виплат регресникам. Громадська організація вважає, що необхідно застосовувати не занижений коефіцієнт, який прийнятий на рівні постанови Кабінету міністрів, на рівні уряду, а застосовувати коефіцієнт, який визначений на рівні показник рівня номінальної заробітної плати. За даними Держстатистики, рівень номінальної заробітної плати за 2018 рік становить 124,8%. Тобто необхідно провести перерахунок регресних виплат з 1 березня саме на розмірі не 1,05, а коефіцієнт на 24,8%. Тобто громадяни, які втратили своє здоров'я, працюючи довгий час в шкідливих умовах на підприємствах не тільки нашого міста, повинні отримувати належні страхові виплати, які були, сума яких достатньо було б для того, щоб можна було на сьогодні прожити.